Сьогодні міжнародний день толерантності, день для того, щоб нагадати про рівність людей, незалежно від релігії чи інших якихось переконань. Власне, про те, чи дійсно в нас суспільство з прийняттям інакшості справляється. Ми про це поговоримо із нашим гостем Андрій Гірняк, доктор психологічних наук, член Соціологічної асоціації України у нас в гостях. Я вас вітаю. Вітаю. Розпочнемо із такого звичайного розуміння для кожної людини, що таке толерантність. І те, як цей термін сприймають науковці. Щось таке середньостатистичне. Буквально цей термін означає етимологічно як терпимість. Але між терпимістю і толерантністю є значна відмінність в тому, що толерантність – це терпимість, але яка передбачає і терпимість іншої сторони. Тобто це терпимість із взаємністю, не одностороння. Так, коли ми толеруємо світогляд, коли спосіб життя, поведінку, звичаї, не кажемо, що тільки наші є, а всі інші відкидаємо. Власне, чому стало це питання настільки гостро саме тепер? Нагадаю, що принципи толерантності, затверджені ЮНЕСКО і ще навіть ООН, ці принципи також як декларативні принципи співіснування в 21-му столітті висуває, тому що збільшується кількість населення на планеті Земля, а із збільшенням щільності виникають конфлікти. Тому що ми різні. Дивіться, колись потрібно було чумакам по сілі їхати багато часу. Тепер ці кордони стираються, літаком можна попасти в будь-яку точку, ми можемо комунікувати по скайпу з представниками різних культур, і відповідно точки зіштовхування набагато більше і частіше виникають. І відповідно, якщо ми будемо проявляти нетерпимість, нетолерантність або інтолерантність, як кажуть, то це неминуче буде вести до конфліктних ситуацій. Тобто, чи правильно можна сказати? А межові конфліктні такі ситуації – це війна. Неминуче, розумієте? Тобто, якщо крайній ми одержали вияв, нові інструменти пересування, стирання кордонів і мультикультурного такого спілкування, якщо не буде толерантності, спочатку конфлікт, потім війна. Чи правильно я розумію, що толерантність – це в першу чергу про те, що якщо людина інша, то не означає, що гірша? Тобто різні дорівнює рівні. Не те, що от є моя позиція і вона апріорі правильна. Тобто ти інший, значить ти неправильний, так? Правильно таке розуміння, тому що, власне, ми передбачаємо різноманіття в єдності. Так, коли ми не кажемо, що тільки є моя позиція, всі інші неправильні. І відповідно, коли ми здатні дослухатися до іншого, і, власне, це демократія в принципі в дії. І це потрібно розуміти, що це неминуче. Якщо оця мобільність є, то і іншого механізму не буде. Більше того, всі негативні явища, які зараз є, наприклад, ейджизм, це нетерпимість до віку. Ти занадто молодий, а ти занадто старий. Або булінг, наприклад. Це також в школі нетерпимість цькування іншого. Фанатизм будь-який. Так? Ксенофобія, наприклад, дискримінація за національними чи культурними ознаками. Расизм, наприклад. Чому ти родився чорний? Так? А от я не терплю чорних, наприклад. Так? Релігійна чи сексуальна дискримінація. І будь-все інше пов'язані оці всі негативні сучасні соціальні явища, так чи іншим пов'язано з явищем толерантності. Чи можна казати, що толерантність якось залежить від рівня освіченості? Тобто, чи є там залежність пропорційна? Чи навпаки, освічене суспільство абсолютно легко може бути нетолерантним? Великий просвітник і філософ Вольтер казав, я не поділяю ваших переконань,
але готовий померти за ваше право їх висловлювати. Оце цінна думка. І науковому середовищі і освічені люди більш толерантні. Чому? Тому що вони звикли комунікувати і дискутувати в науковому плані. Тобто я мушу поважати думку іншого науковця і йому раціонально довести, що я правий. Аргументами, розумієте? Фактами, так. І оця ці компетентності, комунікування і висування гіпотез, нормально ставитися, коли ці гіпотези спростовуються. І коли я освічений, я розумію, що ця множина розширюється, варіативність. Оце віяло можливостей зростає. І, відповідно, ми маємо знайти ту комбінаторику, яка влаштує обох. І ця наукова дискусія переростає як в особистісну уже рису науковця, і він стає більш толерантним, а не освічені люди, вони завжди більш агресивні. І я би хотів, якщо можна, сам механізм, чому виникає ця інтолерантність, так, пояснити. Якщо дійсно копнути глибше, то так, чому? От, власне, люди дивіться, будь-який інший, кращий чи гірший, немає значення, але будь-який інший завжди приверне до себе увагу. Чому? Тому що працює свій або чужий. Так? Ясно, ми своїх любимо, чужих відштовхуємо. Свій, чужий не такий, як ми. Якщо чужий не такий, як ми, пов'язано з невідомістю. Якщо ми не знаємо щось про людину, свідомість сама маркує як потенційно небезпечне. Чужий, невідомий актуалізує потребу в безпеці. Значить, може потенційно небезпека бути. Породжується страх через невігластво. Страх, а страх спричинює агресію. І, власне, агресія спрямовується на знищення того об'єкта небезпеки, навіть потенційної небезпеки. А все інше, що нам невідоме, потенційно небезпечне. Бо основний механізм розвитку дітей наших – це наслідування. І вони дуже схожі на нас, родичі дуже схожі на нас, наші сусіди чимось схожі на нас, думками, переконаннями. А от чужий потенційно небезпечний. Тобто якраз знаходження оцих спільних страх, рис, агресія, агресія спрямовується на об'єкт цього невідомості. Це, до речі, цікавий варіант на тему того, як порадити людині бути більш толерантною. Тобто знаходити в іншій людині якісь спільні риси. Тобто те, що об'єднує, а не те, що роз'єднує з цією конкретною особистістю. Так, можуть бути, в будь-якій точці люди. Це от ми земляки, вже ми помаркували, що ми з однієї країни. Так? Хоча ми можемо бути абсолютно різні думки в нас, але що нас об'єднує, нас це зближує. Позитивний цей фактор вже є, який маркує безпеку. Про наше суспільство хочеться поговорити, зокрема про нашу область. Щось змінюється за, можливо, останні роки, чи взагалі в глибшому, більшому відрізку часу, наприклад, починаючи від часів Радянського Союзу і зараз. Є якісь кардинальні зміни в плані толерантності? Так, динаміка, звичайно, є, але не можна сказати, що вона якась є така лінійна, тому що різні форми толерантності або просідають, або навпаки. Наприклад, толерантність в сім'ї різко понижується. І кількість розлучень зростає. Я не толерую, наприклад. Так? Я не хочу терпіти навіть тій людині, яку я дуже любив і клявся в вірності навічно. Так? І до одного року люди не напрацьовують спільних норм, не приймають норм іншого, навіть якого я люблю, і сім'ї розпадаються, власне, через те, що толерантність в цій сфері різко падає. А, наприклад, релігійна толерантність, навпаки, підвищується істотно. Це пов'язується з секуляризацією, розмежуванням церкви і світського життя. І, власне, людям байдуже, якщо вони себе ідентифікують більше як невіруючі, там, якісь
якісь інші, скажімо, конфесії, представники і так далі, то в цьому аспекті толерантність підвищується. Але це більше пов'язано не з часом, а з стилем управління в державі. От тоталітарні держави, там різко просідає ця толерантність. Демократичні стандарти, якщо ми привносимо і декларуємо, що європейські цінності привносимо собі, то, власне, це вибудовування інституційно відбувається. Воно, само собою, ці зміни не відбувається. Я пропоную зараз глянути в наші графіка. Репрезентативне дослідження було зроблене Фондом демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва. Угу. Це також за підтримки ПРООН. Дослідження стосувалося того, як змінювалося взагалі сприйняття певних категорій населення. Зокрема, бачимо, що найбільша нетерпимість в українців стосовно наркозалежних людей з певними політичними поглядами, колишніх засуджених. Хоча ці майже трошки стираються, тому що там порівняння було з 2016 роком, і вже через 5 років повторно було зроблено дослідження. Чому так відбувається? Тобто, чому люди, от, наприклад, в політичному плані українці залишаються досить нетерпимі, бачимо? Так, я би сказав, що це одна з ознак таких характерних для українців, яка не властива для розвинутих демократій, на жаль. І це нас відкидає до таких посттоталітарних держав. От немає політичної толерантності, це і наші дослідження регіональні підтверджують, немає наступності влади. І от зауважте, це залежить навіть від самих політиків. Приходить новий політик, чи президент, чи Кабмін, і каже, що попередники були винні. Так? І відповідно, нетолерантність. А якщо взяти розвинуті країни, то вони не руйнують все вщент до фундаменту і наново вибудовують, а роблять надбудову. Так? І шукають шляхи конструктиву. Відповідно, ці політичні аспекти і ігри, коли ми кажемо, маркуємо, що все є чорне і біле. Тобто, ви подивіться, як зараз, наприклад, прихильники Зеленського і Порошенка, так? Відповідно, цієї толерантності практично немає, і навіть в сім'ях можуть бути конфлікти в родинах, і відповідно кажуть, якщо не хочете сварки в сім'ї, не зачіпайте політики, так? І відповідно, оця толерантність до політичних переконань, вона в нас дуже і дуже низька, але це спричинюється першочергово, що кожній наступній владі вигідно показати, що попередня влада була ніяка. Вони починають звільняти всіх посадовців, які були причетні. Вони закривають всі програми, які існували до того і започатковувалися попередникам. І починають дійсно все з нуля. Це, ну, таке враження, як ми будуємо хмарочос, до 9-го поверха добудували, ще 10-й залишився. Прийшов новий прораб, каже, ні, підірвати оце все і будемо від фундаменту будувати. І люди це так сприймають, тому що це в медіа, тому що це топ чиновники виголошують, і це приймається як даність. Стосовно терпимості і нетерпимості під час пандемії, бачимо зараз трохи інше явище, коли відбувається нетерпимість стосовно вакцинованих, невакцинованих. Тобто одні одне одного дискримінують через те чи інше рішення. Зокрема, наявними є ознакою є цьому в Одесі випадки, коли людям на дверях просто писали, що тут живуть невакциновані. Як це взагалі можна пояснити? Тобто, знову ж таки, низьким рівнем терпимості, ну, і толерантності? Це також пов'язане з страхом і незадоволенням почуття безпеки. Другий рівень за ієрархією Маслоу, відповідно, це спричинюється. Але толерантність в умовах пандемії, що хочу зазначати, вона також нерівна. Толерантність до влади в час пандемії різко зростає. Тобто в людей породжується страх за своє життя, і вони шукають захисника, месію, сильного владника, який би їм допоміг, захистив, перекласти якусь відповідальність на кого. І можливість таких протестів масових і так далі мінімізується, тому що люди хочуть у владі побачити свого захисника. Але на побутовому рівні
кардинально протилежно. Саме в період пандемії сильно сплеск шалений домашнього насилля. Тому що чоловік, жінка і діти в замкненому приміщенні, немає особистого простору, стикаються, особливо якщо психологічно несумісні люди, коли в космос відправляють космонавтів, їх обов'язково перевіряють на психологічну сумісність. Якщо закрити в період несумісності психологічно несумісних людей, а інколи це можуть бути і чоловік, і дитина, і мама, і дитина, і так далі, неминуче гостра фаза конфлікту. І це підтверджується усіма статистичними даними, в тому числі на Тернопільщині, що побудова насилля, коли я не маю змоги, особливо коли я живу в хрущовці, однокімнатці, в якомусь гуртожитку, я не маю піти від тебе, не чути, не бачити. Так? Я мушу з'ясовувати ці взаємини. І оця, скажімо так, побутова необлаштованість, ще, особливо коли я сиджу і розумію, що я мав заробити гроші, а я вдома, тому що закрили моє підприємство. Тобто воно нашаровується ще оці побутові такі і економічні негаразди на це і призводить. Невеличке уточнення. Ці психологічні несумісності – це в першу чергу про темперамент, коли, наприклад, поєднуються два холеричні типи чи меланхолічні? Скажімо. Це не тільки, далеко не тільки це береться до уваги. Там є комплекси індикаторів, психологічно несумісні чоловік і дружина можуть ідеально прожити все життя, але їм не рекомендується працювати на одній роботі, ага. Їм не рекомендується спільно відпочивати, щоб відпочити час від часу, тобто, щоб вони мали люфт. От як чайник закипає, пара вийшла, нормально тиск нормалізувався в посудині, так і в їхній сім'ї. Якщо вони мають змогу в період не карантину проводити час поза межами свої садиби, то це нормалізується. Якщо запаяти носик в чайнику, і пара не виходить, тиск всередині зростає і розриває цю посудину сім'ю зсередини. І тоді крах відбувається. Uh-huh. Повернемося трохи до толерантності. Ще одне дослідження було підготовлено соціологічною групою «Рейтинг» до 30-ліття Незалежності, власне, в серпні. Це було таке перше величезне масштабне соціологічне дослідження загальною вибіркою більше 20 тисяч респондентів. Власне, методом телефонного інтерв'ю опитувалося, і в результаті які дані про те, що найтолерантніші в віковому плані в нас 16-літні, 20-літні, у цей проміжок 16-24, це найбільш толерантна частина українців. І водночас рівень толерантності з віком знижується, досягає найнижчого рівня в найстаршому віці, це 61+. Ще один такий цікавий феномен. Uh-huh. Чи можете нам додати до цього? Так, це справді так, тому що молодь є більш толерантними, вона швидко змінюється, скажімо так, швидко адаптовується. Так? Дайте бабусі новий телефон, навіть кращий, вона буде заперечувати, бо вона проти всього нового, бо їй важче адаптуватися. Чому? Не так працюють вже процеси пам'яті, сприйняття, уваги і так далі. Тобто молодь набагато швидше, динамічніша, мобільніша внаслідок того, що психічні процеси пластичні і вони перебувають на піку, пік акме. А відповідно з часом вони затухають і відповідно набагато важче до чогось нового, незрозумілого бути терпимим. Чи є зв'язок з радянською диктатурою про те, що от є єдина партія, інакше бути не може, значить вона погана чи гірша? Чи оця тоталітарна система її залишила? В тому числі так. І це, тобто це світоглядні моделі. Тобто ми привикли до, що нам хтось каже, що є добре, а що погано. І якщо ми привикли, що є комуністична партія і вона ідеальна, а все інше погане. Тобто, коли всі голосували одноголосно за або проти, тобто не було цієї культури толерантності, тобто не виховувалася. Але, знову ж таки, вона в різних сферах, це як торт суспільство, і в різні прошарки можуть мати як сплески, так і падіння. От, наприклад, дійсно політична толерантність в нас найменша. Помірна,
релігійна толерантність. Угу. От питають в селі, а в яку ти церкву ходиш? В ту під лісом чи ту, що в центрі? Угу. І вже себе диференціюють інші і ідентифікують. Так? Висока толерантність до етнічних і національних питань. От це питання меншовартості. Так? Якщо багато хто вважає себе, що українці – це таке меншовартісне щось, особливо на Сході, Півдні і так далі, коли ідентифікують себе як представником іншої культури, то оцю меншовартість себе треба видавлювати. Повна толерантність, на жаль, до корупції. От подивіться, вакцинування, так? Тобто, якщо примушують, я тоді знаходжу шлях, як це обійти. Або ж аномія, якась нечутливість до злочину. Ну, він, скажімо, краде, але ж не в когось, а в держави. Це можна. Або це за Радянського Союзу вкрасти в колгоспі, то було за святе. Розумієте? От приклад аномії. Що в сусіда не можна, а в колгоспі можна. Оце нечутливість до цього. Або ж, скажімо, в німців є нульова толерантність до корупції. Він подзвонить і повідомить, що сусід робить неправочинний якусь дію. А у нас в такому випадку навішується ярлик, стукач зразу, розумієте? Тобто підміна абсолютно, ми протилежні. Тобто в нас ти будеш негативний стукач, на тебе навішують ярлик соціальний, а там вони по-іншому не розуміють, як можна толерувати корупцію або злочинність. Трохи ми зачепили тему терпимості нацменшин і расову терпимості. Я пропоную зараз передивитися відеоматеріал, оскільки в нас сьогодні телеканал UA Перший, UA Культура і на регіональних платформах також виходить спецпроєкт «Свої», який якраз розповідає про різні випадки нетерпимості і расової, і стосовно людей з інвалідністю. І я пропоную зараз подивитися невеличкий короткий ролик стосовно нетерпимості до ромської національності. І тоді ми повернемося, ще прокоментуємо. До 16 десь років я не говорив про те, що я ром. Я досі боюся інколи розповідати про свою родину. Я зіштовхнувся з дискримінацією в культурному середовищі. Як ром, зі мною не хотіли співпрацювати. Коли у 2018-му почалися ромські погроми по Україні в різних областях, я вирішив відправитися туди з дослідженням. Поїхавши туди, ми зібрали матеріали. Ми написали трагікомедійну п'єсу з автором. Режисер її втілив у життя. Ми відіграли прем'єру, і в один з моментів я вирішив змінити площадку з цією виставою. Я хотів її показати в центрі Леся Курпаса. Ми завчасно домовилися про те, що у мене є вистава, у мене є гроші, я хочу орендувати площадку. Я прийшов туди і підпав під купу негативного ставлення стосовно ромів. Майже всі говорили одне і те саме, що ми не хочемо мати ніяких справ з ромами, що всі ви однакові. І я такий самий сиджу. В той момент я закляк. Я не очікував, що це може взагалі статися в такому середовищі, як культурний центр. В цей момент, звичайно, я відчував себе останнім лайном, бо на мене тільки що вилили цю купу бруду. В цей же день я відразу зустрівся з режисером, який написав листа до директриси, що це дискримінація, що це є незаконно. Вона написала, що вони в якості вибачення готові мені запропонувати цю площадку на безоплатній основі для однієї вистави для одного дня. Зі стереотипами, звичайно, потрібно боротися. Таких, як я, з освітою, з кар'єрою, нас більшість. Але ми страждаємо від тієї меншини, яка є крадіями, злодіями і так далі. Я вірю в Україну, вірю в те, що ми можемо розвивати в собі толерантність. І для мене це важливо, тому що я ром. І я цим пишаюсь, тому що це моя історія, це моє життя. Власне, ці соціальні ролики також можна буде переглянути на YouTube-каналі «Суспільна країна» вже сьогодні. Чи змінюється ставлення до нацспільнот якимось чином? Тому що була різка нетерпимість раніше, в тому числі і євреїв. Зараз вже такого явного не помічається, але, можливо, є соціологічні дані.
Я вам скажу, що змінюється, але повільно. Але чому повільно? Тому що це закладено в самій природі. Це захисні механізми людини, розумієте? І будь-що, білу ворону. Чому самі чорні ворони закльовують, наприклад, іншого? Розумієте? Тобто це зашито глибоко-глибоко в наше несвідоме. І будь-яке інше – це потенційно небезпечне. Небезпека провокує незахищеність, і людина агресує. Хоче вона або втікти від того, чого вона не знає, або напасти і знищити. Цей механізм ніхто не відмінить. Розумієте? Освічені люди розуміють, можуть через саморегуляцію це робити. І особливо це буде нагнітатися, якщо держава буде це брати як еталон. Ну, наприклад, фашизм, так? Казали, що потрібно такі-то нації знищити. І, відповідно, воно миттєво проростає на ґрунті індивідуальному. Оце ще державно підтримано. Ну, якщо говоримо про ромську національність, якщо будуть казки в дитинстві, що вкрала циганка дитину, якщо ми будемо лякати дітей, що тебе вкрадуть цигани, бо ми віддамо, то оці упередження, а якщо ви не маєте знайомих, от у вас багато знайомих ромської національності? Насправді жодного. Жодного. Тобто у вас немає досвіду, і в мене немає досвіду спілкування позитивної комунікації з цими людьми. Відповідно, в психіці святе місце пусте не буває. Воно завжди займає якимось стереотипом, упередженням. Розумієте? Тобто ми згадуємо миттєво, а що нам говорили наші батьки, наші бабусі, десь ми прочитали в книзі. І там завжди, як лакмусовий такий папірець, негативний маркер вспливає, і нам зручно користуватися цим, як готовою моделлю поведінки уже. Чи може зрости толерантність сама по собі, в силу того, що суспільство розвивається, стає більш освіченим? Чи потрібно над ним систематично працювати, так як, для прикладу, ми знаємо, в Америці активно взявся за рівність між темношкірими і світлими людьми, тобто Мартін Лютер Кінг, він очолив по суті, ну і досі, по суті, є якісь прояви, скажімо так, расизму в Америці, але вже далеко не настільки, як це, для прикладу, було десь років 50. Так, це приклад Сполучених Штатів Америки, це загалом вихідці з різних країн світу, так, абсолютно. І вони демонструють, як можна успішно співіснувати. Але це потрібно культивувати на інституційному рівні, ще з дитячого садка, і, відповідно, освіта, навчання толерантності також. Тобто оцю компетентність потрібно закладати, soft skill, м'які ці навички, комунікації. Наприклад, діти граються між собою і мають дотримуватися якихось правил, так? І відповідно дотримання певних норм, от гра в футбол, в інші, вони мають якісь правила. І ці правила м'яко нав'язуються через ігрову форму, а не через заборони. І відповідно, західна культура, в чому наша проблема? Західна культура, на яку ми рівняємося, це культура одного лідера. Я будь-що маю стати лідером, найкращим, на вершині, а всі інші. А східна культура на колегіальне прийняття рішення, там навіть ради директорів більше. Це от. І командна робота, а не особисті інтереси, мають також культивуватись. Тобто в нас, якщо ти не лідер, якщо ти не перший, якщо ти не керівник, значить ти не вдаха. А знайдіть зараз людину, яка би була командним гравцем і уміла грати в команді, тому що завжди команда покаже більший результат, ніж навіть одна дуже хороша людина. І оці командні навички, почуття ліктя, товариськості, вони зараз дуже актуальні. Ми чомусь нав'язуємо ці стереотипи, що ти маєш бути першим лідером, так? І очолити, інакше життя не вдалося. Якщо ж культивувати оце командну роботу, де кожен через дитячі місце, групові ігри,
навіть ставлення до дітей з обмеженими можливостями, оця інклюзія. От казали, що Радянський Союз – це от дуже толерантний і так далі. Коли приїхали в 90-х роках наші діти за кордон і побачили вперше дітей з обмеженими можливостями, вони через вікно тикали пальцями і сміялися. Розумієте? Тобто вже на дитячому віці, коли несприйняття іншого викликає сміх і зверхність, це вже... Навіть поглядом так можна проявити нетолерантність. Звичайно, чи дискримінацію? Так. Тобто це показує, що навіть уже з дитинства, навіть з сімейного виховання, так, оце прийняття цього іншого і ставлення до нього як, ну, з повагою, принаймні, це ознака вихованості. Ту тенденцію, яку ми зараз бачимо, в першу чергу в кінематографі. Для прикладу, американських фільмів вже багатьох, наприклад, стрічках таких топових ми бачимо, що актори є в тому числі люди з обмеженими можливостями. Це можуть бути різні, наприклад, там люди, які говорять жестовою мовою, зокрема, в останньому фільмі, який я передивлялася, була там така акторка, і це повністю органічно сприймається. Тобто, якщо раніше в кіно такі люди взагалі не попадали, хоча дуже в таких рідкісних хіба випадках на фестивальному кіно, то зараз це на рівні нормальності. Так, тобто це на ціннісно-смисловому рівні. Ми вже в свідомості нішу звільняємо, де ці люди можуть з'явитися. Але ще дуже важливо і інфраструктура. От дякую місту, що зробили оці низькі бордюри, оці для людей з зором обмеженим. Якщо ми не бачимо цих людей поміж себе в магазинах, в банку, в школі, то це не означає, що їх нема взагалі. Так, але ми їх важче тоді сприймаємо на психологічному рівні. Якщо ми їх не бачимо, ми і не готові з ними комунікувати, взаємодіяти, і ми від них шарахаємося, як від чогось такого, ну, скажімо так, незнайомого. І чим більше, якщо в класі буде навчатися дитина з обмеженими можливостями з першого класу про цю інклюзію, і інші діти бачать, що в неї також є потреби, вона така, як я, тільки трошки інакша, виріш у громадянина, уже свідомого, вона буде розуміти, вона буде мати навички взаємодії з іншим і терпимо до цього ставитися. Але хочу наголосити, що толерантність має і іншу сторону медалі. Це може бути водночасно і вкрай деструктивне, негативне явище, тобто залежно, що відносно можна толерувати. Так, і що не можна. Ну, наприклад, недоліки терпимості. Дивіться, терпимість до гріха є гріх. Тобто, якщо ми бачимо, що хтось робить неправильно, і ми не хочемо звернути на це увагу з різних причин. Тобто терпимість до гріха є гріх. Терпимість межує з крайнім лібералізмом, охлократією, беззаконням інколи. Толерантність, що межує з конформізмом. Конформізм – це коли я роблю те, як всі. Тобто, і не проявляю своєї індивідуальності. Так. Всі так роблять. От я, я це роблю. Байдужість, а також толерантність як потурання є негативним явищем. Або ж, наприклад, комплекс меншовартості. Так? І, відповідно, коли ми не здатні відстоювати свої права. Тому я наголошую, що толерантність – це не просто терпимість, це взаємна терпимість. Так? І дуже гарно сказав Парацельс, тільки міра робить з речовини ліки чи отрута. Пам'ятаєте, на емблемі медицини змія, тобто міліграми отрути рятують, а якщо ви щось забагато з'їсте, ви отруєтесь. І відповідно так само і з толерантністю. Є міра толерантності і є сфери, наприклад. Якщо вас ображають, на вас плюнули, вас обізвали, ви не маєте це толерувати. Отож, буквально кілька слів про те, як стати більш толерантними людьми.
Тобто, в першу чергу, розуміти, що це є мої межі, це є інші межі іншої людини, так не потрібно на них наступати. Про те, що образити можна і поглядом, не обов'язково там йти людину бити і таким чином проявляти нетолерантність. Так, і ми маємо формувати суспільство толерантне, а це залежить і від політиків. На завершення скажу, що наші люди, от що потрібно в себе, як виборця, культивувати, не люблять дуже толерантних людей у владі. Запит на сильну, жорстку руку, а не на європейського толерантного політика, який пропонує поступові зміни. От завжди кажуть, Сталіна на вас немає. Тобто оцей запит на жорстку руку, ми маємо з себе це викорінювати і розуміти, що європейський шлях – це поетапний, немиттєвий, нереволюційний. І спроба зрозуміти, так, проявити емпатію, так, в першу чергу, відносно іншої людини. Андрій Гірняк, доктор психологічних наук, член Соціологічної асоціації України, сьогодні був у нас в гостях, а також і вам дякую за те, що долучилися до цієї важливої і, сподіваюся, цікавої розмови. До побачення, зустрінемося з вами на Суспільному.